Розлоге гілля рясно вкрите темно-пурпуровими квіточками. Так виглядає яблуня Надзвецького на піку квітіння. Цей період триває всього 2 тижні – всередині або наприкінці травня. Дерево отримало назву на честь ботаніка-любителя Владислава Надзвецького, який привіз рослину із Китаю. Це дерево декоративне з сімейства рожевих. Воно в нас на території ботанічного саду зростає вже більше 20 років. В природі такі дерева живуть до 60 років, виростають в висоту до 5-6 метрів. Декоративна яблуня любить світло і родючий ґрунт. Якщо влітку спекотно, її бажано поливати раз на пару тижнів. Взимку спокійно переносить нетривалі заморозки. Загалом дерево не надто вибагливе до погодних умов, тож його можуть вирощувати і садівники-любителі. Погодьтеся, таке деревце стане яскравим акцентом у ландшафтному дизайні прибудинкової ділянки. Особливо виграшно воно виглядає на фоні газону або зелених рослин. Дуже добре себе почуває з хвойними рослинами. У нас на ділянці стуями поруч зростає, з ялівцями. Також дуже гарно виглядає на фоні зеленого газону. Розмножувати дерево можна із насіння. Його витримують кілька місяців у холоді перед тим, як сіяти. Перші 3 роки дерево зростає повільно і мало квітне, але потім настає активна фаза росту – щорічно плюс 40-60 сантиметрів, а також з'являються плоди. Плоди – невеликі яблучка, які зростають всього до 4 см в діаметрі. Вони їстівні, але мають кисло-гіркий присмак, можна з них робити варення або компоти, або можна залишати на дереві для зимової підгодівлі птахів. Яблуні Надзвецького не потрібно підстригати. Крона самостійно наближатиметься до округлої форми.